Співробітники Служби безпеки України викрили на систематичних хабарях головного державного інспектора Управління Держпраці в Чернігівській області. Оперативники спецслужби встановили, що посадовець налагодив механізм отримання неправомірної вигоди від приватних підприємців за невнесення до актів перевірок порушень у сфері трудового законодавства, а також невжиття заходів відповідного правового реагування. Правоохоронці спецслужби затримали інспектора в обласному центрі під час отримання від керівника місцевої комерційної структури 5 тисяч гривень, другої частини хабаря. Загалом сума хабаря становить 10 тисяч гривень. Наразі у рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 3 статті 368, тривають подальші слідчі дії. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Заходи з викриття зловмисника проводилися спільно зі слідчими Національної поліції під процесуальним керівництвом Київської місцевої прокуратури.